Яблинська Наталя Мирославівна, тема фонетика. Отож, фонетика – це є розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови, досліджує природу звуків мовлення, закони їх поєднання, звукові зміни і зумовленість таких змін. Фонетика також вивчає склад і наголос, а також питання точного передавання звукового складу окремих слів на письмі. Людина творить звуки за допомогою мовного апарату, що складається з легенів, ротової порожнини, язика, піднебіння, зубів, губ, носової порожнини, гортані та голосових зв'язок. Отож, ми можемо сказати, що джерело мовних звуків – голос, утворюваний зміною видихуваного повітря, що проходить через щілини між голосовими зв'язками, які коливаються, і шуми, створені перепонами, котрі постають на шляху видихуваного повітря. Так в нас утворюються голосні і приголосні звуки. Також до розділу фонетики щільно прилягає розділ мовознавства орфоепія, який вивчає систему норм єдиної вимови, властиві літературній мові. Орфоепія невіддільна від фонетичних особливостей мови. Отож, в українській мові у нас є 38 звуків, які ми чуємо і вимовляємо, з них 6 голосних і 32 приголосних. Бачимо і пишемо ми з вами букви. Їх є всього 33, 10 голосних і 23 приголосних. Усі наші букви, сукупність усіх літер називається алфавітом, і він прийнятий у будь-якій мові. Розміщені ці букви в усталеному порядку. От це ось є наш український алфавіт. Отож, перейдемо до класифікації наших звуків. Приголосні. Приголосні звуки розрізняються за наявністю голосу і шуму, за місцем перепони і за звучанням. Отож, за наявністю голосу і шуму у нас є сонорні, дзвінкі і глухі звуки. За місцем перепони вони нас поділяються на губні, зубні, передньопіднебінні та задньоротові. За звучанням – шиплячі і свистячі приголосні звуки. Як легко їх запам'ятати? Звичайно, що приголосних в нас є багато, і для того, щоб легше було їх запам'ятати, можна, скажімо так, використовувати декілька словосполучень, які ми утворюємо із приголосних. Наприклад, якщо нам потрібно запам'ятати сонорні звуки, це є м, в, н, л, р та й. Ми можемо утворити з них таке словосполучення «ми винили рій». Якщо ми звідси заберемо голосні звуки, у нас залишаться тільки сонорні. Якщо, наприклад, нам потрібно запам'ятати губні, ми утворюємо інше словосполучення «мавпа був». Знову ж таки, коли ми заберемо голосні, у нас залишаться тільки губні приголосні. Якщо нам потрібно запам'ятати зубні звуки, ми утворюємо таке словосполучення «де ти з'їси ці лини?». І знову ж, забираємо голосні, залишаються тільки зубні приголосні. Для глухих звуків ми утворюємо два словосполучення «усе це кафе» та «птах і чаша». Звичайно, що потрібно це запам'ятати, але якщо ви запам'ятаєте, тоді набагато легше буде користуватися табличкою приголосних звуків. Для того, щоб запам'ятати шиплячі і свистячі приголосні, ми використовуємо такі словосполучення. Значить, шиплячі говоримо «ще їжджу», а для того, щоб запам'ятати свистячі, ми цей самий вислів можемо сказати по-дитячому «це їздю», і у нас будуть свистячі приголосні. Вимова приголосних звуків. Звичайно, це є важливо, тому що
Приголосні звуки у нас деколи вимовляються інакше, ніж вони пишуться, коли вони є буквами. Отож, сонорні приголосні ми завжди вимовляємо чітко. Наприклад, дим, рів, сон, орел. Дзвінкі приголосні в літературній вимові завжди звучать дзвінко в кінці слова, гриб, плід, вуз і перед глухими приголосними. Тобто вони не оглушуються. Наприклад, рибка, гадка, вести, душка, могти. І у фонетичній транскрипції ми завжди ці приголосні пишемо так, як вони вимовляються. Виняток становить звук «г», який у слові «легко», «вогко», «нігті», «кігті», «дьогтю» і «дігтяр», і в похідних від них вимовляється як звук «х». І у фонетичній транскрипції ми будемо писати звук «х» – «легко», «вогко» і так далі. В інших словах звук «г» перед глухими не втрачає своєї дзвінкості. От, що ж тепер до глухих приголосних? Перед дзвінкими вони уподібнюються до парних їм дзвінких. Наприклад, слово «боротьба», як ми бачимо, звук «т» уподібнюється до звуку «д». Щоб перевірити, яку ж саме букву нам потрібно писати в слові, треба цей сумнівний приголосний поставити перед голосним або перед сонорним. Наприклад, якщо ми хочемо перевірити слово «боротьба», ми ставимо його, що робити? Боротися. Просьба – просити, нігті – ніготь. І ми тоді зразу бачимо, як пишеться ось цей глухий приголосний. Подовжені приголосні вимовляються протяжніше, ніж звичайно. І на письмі позначаються подвоєними буквами. Тобто ми цей звук говоримо трішки довше, ніж зазвичай. Наприклад, обличчя Ганна. І зверніть увагу, будь ласка, на фонетичну транскрипцію. Якщо в нас є подвоєння, ми ставимо у фонетичній транскрипції двокрапку. Приголосні перед апострофом. Вони завжди вимовляються твердо, тому що звук «й», який в нас належить до м'яких приголосних, він використовується повністю, він не пом'якшує приголосний, і тому наш, наприклад, букви «ю», «я», «є», «ї» в нас мають два звуки. Наприклад, «в'юн», «м'яч», «дит», «ясла». У всіх цих випадках ми чуємо, що попередній приголосний перед апострофом у нас твердий. Тверді приголосні «д», «т», «з», «ц», «д», «л», «н», «дз» перед наступними м'якими уподібнюються за м'якістю і вимовляються м'яко. Тобто вони виходять у нас напівпом'якшеними. Наприклад, «повість», «сонця». І уподібнення, таке уподібнення приголосних в нас не позначається м'яким знаком. Якщо, наприклад, ми подивимося на слово «повість» у транскрипції, ми знаємо, що у буквеному варіанті після букви «с» у нас м'якого знаку немає. Але так як «ти» він у нас є м'який, то він пом'якшує у нас звук «с». За способом і місцем творення найчастіше свистячі приголосні уподібнюються шиплячим і навпаки. Ось ми маємо декілька, скажімо так, прикладів, коли в нас у буквосполученнях уподібнюється. Це уподібнення використовується тільки в усній мові, і ми його записуємо в фонетичній транскрипції. Але у письмовому варіанті, тобто якщо ми пишемо буквений, то ми не робимо оцього уподібнення. Значить, наприклад, в дієслівних формах буквосполучення читається так. Якщо на слово закінчується на «ця», наприклад, «хвилюються», ми його вимовляємо як «ця». «Сподіваєшся», «сподіваєшся». От. «Морочся», «мороться». У словоформах іменниках на місці буквосполучень вимовляються ось такі звуки. Якщо ми маємо «стежці», «річці», в нас маємо подовження «ц». Знову ж таки, «квітці», «гаці» у нас виходить подовжений «ц».
запорожці і ромашці – ось такі у нас уподібнення. Але ще раз зауважу, що вони не записуються у письмі, тобто вони не позначаються. Ще, наприклад, в нас є такі звукосполучення «з», «ж», «з», «дж» і так далі. Наприклад, слово «зжувати» от в нас подовжується, виходить довгий «ж». Ще, будь ласка, зверніть увагу, наприклад, в нас є приклад «з джемом». Тобто, наш прийменник разом із іменником утворює ось це подовжене «ж», але воно записується тільки у транскрипції. Ці типи уподібнень, ще раз нагадую, тільки є для усного мовлення. Тобто ми їх записуємо тільки у фонетичній транскрипції. При спрощенні в прикметникових формах у нас вимова звукосполучень тисіки, дисіки і нетисіки передається ось в такому варіанті. І знову ж таки, коли ми пишемо на письмі «закарпатиський», то вимовляємо його як «закарпатський». Знову ж таки, наприклад, «студентський» у нас уподібнюється і опускається тут звук «ти». Ці спрощення на письмі не позначаються, от, і, скажімо так, через що вони не позначаються? Через те, що це слова, власне, українського походження. Якщо ми, наприклад, візьмемо слова іншомовного походження, то в усному мовленні ми їх упускаємо, ці приголосні, цей звук не вимовляється, але на письмі ми мусимо це зберегти. Наприклад, є на слово «аванпост», який аванпостний, і, звичайно, ми на письмі це виділяємо. Винятки в нас є в українській мові, які є слова власне українського походження, це є зап'ясний, кислявий, писливий, хвастливий, хвастнутий, хворосняк і 16. У цих всіх словах ми пишемо букву «т», хоча вона не вимовляється в усній мові, але звук «т» записується. Чому? Тому що, якщо ми пропустимо ось цей, скажімо так, звук і не будемо його записувати, то ці слова просто втратять своє значення. І, скажімо так, оцей звук «т», він у нас є у корені слова. Що ж, тепер переходимо до голосних звуків. В українській мові 6 голосних звуків, які на письмі передаються 10 буквами. Голосні звуки утворюються внаслідок дрижання голосних зв'язок. Ротова порожнина служить резонатором. От і наш звук, який ми вимовляємо, залежить від того, як у нас, в якому положенні у нас язик. За місцем творення в нас є голосні переднього ряду, заднього ряду, є спосіб творення. От, ну і за участю губ в нас є лабілізовані, нелабілізовані, тобто за допомогою губ у нас утворюються 2 звуки, це є О і У. Вимова голосних. Залежно від місця наголосу в слові, голосні у нас поділяються на наголошені і ненаголошені. Голосні під наголосом завжди вимовляються чітко. Наприклад, в нас є слово «великий», «велич», «голубка», «голуб». Такі звуки завжди трошечки довше вимовляються, ніж ненаголошені. От і по цьому ми можемо бачити, скажімо так, чути, як саме це слово вимовляється. Також чітко вимовляються голосні звуки у кінці слова. Наприклад, якщо у нас в цьому слові є «поле», «о» наголошене, «е» не наголошене, але воно завжди вимовляється чітко. В інших випадках голосні не наголошені можуть уподібнюватися до тих голосних звуків, які стоять поряд. Наприклад, звук «е» у нас завжди, якщо він у ненаголошеній позиції, наближується до «и». Наприклад, «весна», «зима». От у нас ненаголошений наближається до іншого.
Також може в деяких випадках звук «и» наближуватися до «і». Наприклад, як ми бачимо по прикладу, кислий замість кислий. Також може наближатися «о» до «а», пагон замість погон. Ну і ще один такий, скажімо, варіант уподібнення. Наш звук «о» може наближатися до «у», але це тільки в тому випадку, якщо на наголошений «о» стоїть перед наголошеним «у». Наприклад, у слові «кожух» «у» в нас наголошений, і ми можемо чути, якщо ми добре вимовимо це слово «кожух», що наше «о» наближається до «у». Склад – це є нас найменша мовна одиниця, компоненти якої тісно пов'язані між собою в артикуляційному і в акустичному плані. І він може бути утворений з одного або декількох звуків, і один, скажімо, з яких обов'язково завжди повинен бути голосний. Тобто склади в українській мові творяться за допомогою голосних звуків. Кількість складів у слові відповідає тому, скільки у нас голосних звуків у цьому слові. Як же ж ми можемо, скажімо, поділити слово на склади? В залежності від того, скільки голосних, звичайно, то тоді буде, стільки в нас буде складів. Тому поділяються на односкладові, двоскладові, трискладові та багатоскладові. Склади бувають у нас відкриті і закриті. А як же ж правильно, скажімо так, поділити ці слова на склади? Це залежить від декількох умов. Отож, якщо один приголосний стоїть між голосними, то він належить до наступного складу. Наприклад, слово «висота» ми поділяємо так, щоб біля кожного голосного у нас була приголосна. От, і, скажімо, належить оцей приголосний до наступного складу. Якщо поряд стоїть два дзвінки або два глухі, то тоді вони обидва належать до наступного складу. Наприклад, у слові «листя» «с», «ти», вони в нас є глухими, тому вони належать до наступного. Якщо з двох сусідніх приголосних перший в нас сонорний або дзвінкий, другий глухий, то вони належать до різних складів, тому що з вимовлянням цього слова, скажімо так, хочеться, навіть самому хочеться їх сказати окремо. Наприклад, слово «синька», «бджілка», «вести». Якщо ми бачимо, наприклад, у слові «бджілка» «л» сонорний, «к» глухий, ми поділяємо їх по різних складах. Якщо з двох сусідніх перший глухий або дзвінкий, другий сонорний, то обидва належать до наступного складу. Наприклад, вишня, нижній, затріщате. Якщо поряд стоять два сонорні звуки, то вони належать до різних складів, теж ми їх розділяємо. Перукарня, темно. Правила переносу слів. Звичайно, потрібно знати, як же ж правильно переносити слова із рядка в рядок. От, в більшості випадків ми керуємося тим, як в нас поділяються слова на склади. Тобто ці самі правила, вони в нас можуть, скажімо так, використовуватися. Але є декілька ще нюансів, які є у, скажімо так, правилах переносу. Отож, не можна, переносячи слово, розривати словосполучення літер «дж-дз», які позначають один звук. Якщо ж вони належать до префікса і до кореня, то, звичайно, ми можемо їх розділити. Наприклад, «ходжу» – звук «дж» в нас має один звук, тому ми його не розділяємо. От. Якщо, наприклад, у нас є от слово «надзвичайний», у нас тут є «дз», але «д» належить до префікса, «з» – до кореня, тому ми можемо це розділити слово. Не можна відокремлювати апостроф і м'який знак від попередньої літери. Дуже часто зустрічається, що у початкових класах особливо діти переносять апостроф на наступний рядок. Цього робити не можна, тому що це є знак орфографії, і він повинен бути біля того приголосного, який він відокремлює. І також
м'який знак, тому що м'який знак, він якраз нас показує м'якість приголосного і не можна ставити його у наступний рядок. Наприклад, слово «сільце», «лук'ян», «бур'ян». Також не можна, звичайно, залишати одну літеру в попередньому рядку або переносити її наступний. От, наприклад, якщо ми маємо слово «око», «шия», «але», так, в нас, якщо ми поділимо його на склади, то буде два склади, але одну букву ми переносити не можемо. При переносі складних слів не можна залишати в кінці рядка початкову літеру другої основи. Тобто, якщо у нас ми бачимо, що слово є складне, тобто воно складається з двох або більше основ, ми повинні написати цю основу повністю. Або хоча б тоді на наступний рядок ми можемо перенести дві букви. Також не можна розривати абревіатури і комбіновані, скажімо так, скорочення. Наприклад, АЕС, МАН, МАГАТЕ. Вони повинні писатися разом. Також переносити прізвище, залишаючи в попередньому рядку ініціали. Наприклад, у нас ось тут є ініціали ТГ Шевченко. Якщо у нас є ініціали і прізвище, воно завжди повинно бути в одному рядку. Якщо ж у нас пишеться Тарас Григорович Шевченко, звичайно, ми можемо це перенести. Або, наприклад, є приклад пан Гнатюк. Якщо ми маємо тільки скорочення «п», ми не можемо його залишити у попередньому рядку. Якщо в нас, наприклад, є цифри, наприклад, рік 1917, то, звичайно, ми ж не можемо його перенести, тільки залишити в попередньому рядку 917, а починати новий рядочок із літери «р». Також не можемо переносити назви мір, от, наприклад, гектари, сантиметри, грами. Це все повинно писатися разом. Якщо ми пишемо цифру цифрою, але через дефіс ми показуємо граматичне закінчення, тобто яке воно там у нас повинно бути, ми теж це не можемо залишати в попередньому рядку. Також не можна розвивати умовні скорочення і переносити наступний рядок розділові знаки. Єдиний розділовий знак, який ми можемо перенести, це є тире. Дужки, лапки, ми все це залишаємо у попередньому рядку. Наголос в українській мові вільний, тобто він не закріплений за певним якимось складом. Тобто він може переходити із складу у склад. Наприклад, хата, хати. У нас наголос тут переходить із одного складу в інший. Носити, ношу, носять. Знову ж таки, наголос у нас переходить. Це не змінює слова, значення слова у нас залишається. От, і через це наголос в українській мові називають вільним. Наприклад, у польській мові, як ми знаємо, наголос завжди ставиться на попередній склад. Якщо ми візьмемо англійську мову, наголос завжди ставиться на перший склад. У французькій мові наголос завжди ставиться на останній. А в українській мові він може рухатися, тобто він може бути і на першому, і на другому, і на третьому складі, в залежності від слова. Через це він вільний. Також наголос може виконувати словорозріздювальну функцію у тих випадках, коли слово звукова оболонка його тотожна. Тобто слово, ми бачимо його, скажімо так, одинаково, от, але по наголосу ми вже розуміємо, що значення міняється. Якщо ми, скажімо так, використаємо вже знання із лексикології, то ми будемо бачити, що ці слова є омонімами. Наприклад, потяг в значенні поїзд. І потяг мається на увазі, що це виконується дія того, щоб щось тягнути. Так само обід, обід, прошу, прошу.